княжна-сінини вирощені з турботою та любов'ю, мальовничі та величні. Лише попрацювавши в лісі, можна відчути красу цього величезного живого організму, навчитися жити з ним в одному ритмі. Ліси, якими милуємося сьогодні, та використовуємо їх дари, садили наші діди та прадіди. Теперішні лісівники закладають нові площі, дбаючи про наступні покоління. Цей ліс живий. У нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті, поторочі, літопис тиші пишуть у траві.